До законопроекту надійшло 503 поправки, 360, більше 60%, яких враховано. І я дуже дякую всім авторам законодавчої ініціативи за ту увагу, яку вони приділили даному законопроекту. Під час моєї зустрічі з всіма фракціями і групами українського парламенту ми обговорювали вже на фінальній такій лінії контроверсійні речі, і ми по всіх питаннях досягнули згоди. Тому я, пане голово, з вашого дозволу хотів би зачитати під стенограму те, про що ми домовилися, для того, щоб воно було враховано в тілі законопроекту. В зв'язку з тим, що я являюся автором даного законопроекту, було би некоректно, якщо б я не подякував всім, хто долучився до написання даного законопроекту. Тому що це неправильно. Я хотів би особливо подякувати Валентині Іванівні Данішевській, яка зараз голова Верховного суду, тоді вона була керівником Центру комерційного права, Офісу Національної інвестиційної ради, Національної комісії з цінних паперів, Міністерству економічного розвитку, Міністерству юстиції, Європейському банку реконструкції і розвитку, всім топовим провідним юридичним компаніям України, також всім народним депутатам, які небайдужі, які привнесли дуже великий свій внесок для того, щоб даний законопроект народився. Я всім дякую. Комітет просить підтримати в другому читанні та в цілому.